Вагова категорія до 80 кілограмів. У червоний кут рингу запрошується боксер з Маріуполя Дмитро Рибалко! So many shades, they thought I had a lazy eye. Shorty won't be smooth as my Mercedes ride. No love, cry when only babies die. And when I go, that casket better cost $100,000. До синього кута рингу запрошується боксер з Києва Сабун Іван. Перший раунд. Я буду права!
Хрен, голуби. Правая, левая, последняя, Дима. Лучший на моєму пути рингу Рибалко Дмитро, місто Маріуполь, майстер спорту міжнародного класу. Третє місце чемпіонату України 2019 року і перше місце чемпіонату Кубку України 2020. Спортивна мета – Олімпійські ігри. У вільний час грає в футбол. Другий раунд. У синьому куті рингу з
Сабун Іван, місто Київ, майстер спорту. Чемпіон України серед чоловіків до 22 років 2019 року і чемпіон Кубка України 2019 року. Спортивна мета – заслужений майстер спорту. Готується до нагородження вагова категорія до 71 кілограму. Третій раунд. Роздільним рішенням суддів 4-1 перемогу одержав боксер червоного кута рингу Дмитро Рибалко, місто Маріуполь. Ми запрошуємо до нагородження
боксерів вагової категорії до 71 кг. Куля Дмитро, Алістрадов Микита.